В селищі Гливаха Васильківського району у загальноосвітній школі до Дня пам'яті та примирення відкрили фотовиставку «Миротворча діяльність України». Вона розповідає про українських миротворців, які з 1992 року беруть участь у операціях по всьому світу під прапором Організації Об'єднаних Націй. Бачила виставку Марія Марчук. До відкриття фотовиставки «Миротворча діяльність України» в міській школі підготувалися ретельно. В актовій залі зібралися учні та вчителі, щоб шанувати пам'ять загиблих та висловити повагу українським миротворцям. Згадали воїнів Другої світової війни. Не щезне в пам'яті людській, не йде в забуття великий подвиг і велика трагедія нашого народу. Його битва, його перемога. Не можна забути тих, хто віддав своє життя для щастя інших. Школярі виступили на сцені з піснями. Основним посилом було бажання миру в країні та завершення війни. Нам потрібне мирне небо, синє-синє, світле-світле, миру нам сьогодні треба. Присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Голова Асоціації миротворців України та генерал-майор у відставці Володимир Попович відкрив фотовиставку. Він розповів учням про українських миротворців та їхню роботу в гарячих точках світу. Більше, ніж в 24 країнах світу наші миротворці брали участь. Вони стояли на лінії вогню між воюючими сторонами. І на сьогоднішній день більше 700 наших військових беруть участь на території 9 країн світу, участь в миротворчих місіях і операціях. Пан Володимир показав фотографії та розповів про людей та події, які там зображені. Знакова фотографія. Наш воїн український стоїть на захисті мусульманської мечеті. Ми тут захищали мусульман від сербів. Виставка триватиме ще тиждень, а потім її покажуть в різних містах України. Марія Марчук, Богдан Ляховець, служба новин, інформаційна агенція «Погляд».